Ці вправи просто шок. Лише спробуй. 1 тиждень стегна будуть палати. Лише 5 хвилин на день і ви зможете створити стегна мрії. Секретний секрет в розкритті тазостегнових кульшових суглобчиків. Працюючи з ними, ви прибираєте набряки з всього тіла і обличчя. А поєднання цієї вправи зі скруточкою прискорює обмінні процеси в організмі, що дає набагато швидше їжі перетравлюватися. І має ще додатковий бонус – це очищувальний ефект. Тому ви будете набагато легшими, енергійнішими і з ідеально красивими та підтягнутими стегнами. Тому витягайте килимок і починайте. Створюйте своє майбутнє тут і зараз. Бажаєте більшого? Приєднуйтесь до наших онлайн-тренувань з йоги ранок або вечір. Пишіть у директ. До зустрічі!